1 березня у Смілі відбулося засідання комісії з питань найменування, перейменування вулиць, інших міських об'єктів, встановлення пам'ятних знаків. Його проведення цього разу ініціювали члени виконкому Смілянської міськради. Найперше їх, як людей відносно нових при владі, цікавив звіт про роботу даної комісії. Ми працювали, звісно, на виконання закону про декомунізацію. Для того, щоб все-таки змінити назви вулиць в нашому місті, привести наше, значить, напівкомуністичне місто, яке воно було за часів Радянського Союзу, до українського обличчя. Дана комісія працювала у Смілі з 2015 року. За цей час у місті було перейменовано 108 вулиць. Питання перейменування ще 53 підготували на розгляд сесії Смілянської міськради. Проте, як виявилося, не усіх задовольнила робота вище згаданої комісії. Серед них і Лариса Петрушевець, яка колись принципово полишила склад комісії. Знаєте, з олівцем в руках. Я добре вивчила усю, так би мовити, поетапне, як повинна працювати комісія, яким чином. Ось. І запитання було таким чином, що ось тут у цім переліку чітко визначено було, що не можна перейменовувати вулиці, які відносяться до періоду Другої світової війни, не чіпати. Тільки ті, які були, ну, скомпрометували себе і визнані в історичній науці, у історії України, як, ну, люди, які заплямували себе особисто діями, які були направлені проти України і проти історії української. Суперечок не було. Але потім на черговому засіданні, я вже не пам'ятаю повністю хронологію, підійшли до питання перейменування вулиці Ніни Сергієнко. Навколо питання перейменування невеликої вулиці в мікрорайоні Кут в чергове розгорілася полеміка. Згадали і те, що в більшості випадків перейменування не було організовано і проведено громадське обговорення. Прямо пропорційно розбіжностям думок присутніх зростала і емоційна напруга у залі. Він представник комісії. Ні, він не представник комісії. Мені краще знати, хто представник комісії. Ні, так вибачте. Ще раз представник комісії. Я ще раз пояснюю. Мені краще знати, хто представник комісії. Ну, от людина скаже. Ви думаєте, що ви говорите? Я подумав, зараз тому що людина правильно. У дуже великому вигляді. Виведіть її з залу, бо я її зараз виведу. Вона все задержує в руках, мені рот не затикає тут всі. Ну, не так. Я говорю. Станіслав Вікторович, я мені рот не затикаю. Я не затикаю вам. Станіслав Вікторович, я на правах у першого заступника. Просто надо, зараз прийде міський голова, приймемо рішення, виконавчий комітет. Ми цю комісію розформуємо. Обговорення оцінки роботи даної комісії було надто емоційним. Але при цьому більшість членів комісії оцінили її роботу задовільно. Проте сміляни, котрі цього дня полишили свої справи і таки вкотре прийшли, аби бути почутими, мали протилежну думку щодо роботи топонімічної комісії. Моє підприємство знаходиться на вулиці Мазура. Діяльність мого підприємства такова, що вона дуже затратна. У мене на цей час, якщо будуть перейменовувати, ви можете зрозуміти, скільки документів мені. Мені такі 14 штампів, яких коштує 480 гривень один переробити. Тих талонів переробити дуже багато, це дуже дорого. Мені дорого, затратно. Потім Мазура. На слух дуже гарна українська фамілія. На слух дуже сприймається гарно. І коли я підписую конверт або диктую комусь свою адресу, вони мене розуміють з першого слова. Перепитань ніяких немає. Це ж не то, що в мене буде зараз Атамановський, Тиси, Цики, Отамановський. Я категорично проти. Якби Мазур, якби оці всі сидячі були такими господарниками, як Мазур, і зробили для Сміли стільки, скільки він зробив, в нас би не було оцієї дохлої площі, тротуарів і такого нещасного занедбаного міста. Тому я вважаю, що поголовно, отак огульно, не можна все це перейменовувати. І я більше країна в смартфоні, мене цікавить дуже сильно. Дія – це те, що мене також дуже цікавить. І тому оці протоколи, їхні бумаги, їхні комуністичні оці взгляди мене дійсно, вони говорять одне, а поступають абсолютно однаково, як я колись давно бачила. Я бачу голосування в Фейсбуці, я бачу підслухано в Смілі. Я не одна така. У мене дуже давить економічні питання по перейменуванню, але ж я бачу, що людям
подобається Мазур. Проте питання перейменування вулиці Мазура у Смілі комісія вважає вирішеним і вже подала свій вердикт на розсуд сесії. А ось за кандидатури нових членів комісії, яких запропонували ввести до її складу, має голосувати виконком міської ради. Серед них священик, військовий капелан Михайло Шевчук, історик Володимир Латенко та підприємиця Галина Жемелко. Позитивно члени топонімічної комісії відреагували і на пропозицію громадської організації «Чорнобиль» назвати на честь героїв Чорнобиля одну зі смілянських вулиць. Але це поки лише у перспективі.